Під цими плямами на листках гіркокаштана вирує життя. Гусениць. Личинок каштанової мінуючої молі. Вони з'явилися з яєць і зробили собі помешкання у тканинах листка, так звані міни. Там у них і прихисток, і харчування. Вони одинаки. В одній міні одна гусінь. Добряче наївшись, гусінь заляльковується, а з лялечки відроджується міль. Невеличкий строкатий метелик. Міль відкладає на листки яйця, і все повторюється 3-4 рази щороку. А що ж гіркокаштани? Потерпають, втрачають привабливість і потребують допомоги.